маємо проблеми. І ми розробляли шляхи його вирішення. Декілька напрямків. Один напрямок, який ми почали розробляти, але наші фахівці кажуть, що щоб його вирішити, це модульна котельня, яку встановити. На це потрібен час. Потрібен час, і ми не встигнемо це зробити. Якщо навіть сьогодні ми почали би, ми інформували військову адміністрацію і не вирізати. Якщо є такі повноваження, якщо є такі можливості вилучити під час військовий стан, це фактично ця юридична особа залишає вас в небезпеці. Ми і це питання розуміємо. Наші фахівці дивляться, вивезли звідси обладнання, доповнити це обладнанням і забезпечити тепло, якщо це можливо буде так зробити. Ну, а щоб ви були впевнені в тому, що ми займаємося цим не сьогоднішнього. І сьогодні я приїхав до вас сказати, що будемо робити все можливе і неможливе.